два кадрових питання, які я хотів би оголосити. Значить, в засобах масової інформації, це було вчора, в одній з програм була інформація про корупцію на Південно-Західній залізниці. От, скромне керівництво Південно-Західної залізниці, керівник Криво Пішин. За даними ЗМІ, за кошти держави побудував спортивно-дозвільний комплекс Olympic Village. Мені його, до речі, навіть показали. От, така хороша фотографія, до речі. Значить, я прошу, по-перше, правоохоронні органи невідкладно порушити кримінальне провадження. І друге, ми з членами уряду порадилися відсторонити невідкладно керівника Південно-Західної залізниці від виконання обов'язків, термінове службове розслідування і разом з правоохоронними органами поставити крапку в зловживанні цього посадовця. Друге рішення, яке стосується Державної фінансової інспекції. Провести службове розслідування діяльності Державної фінансової інспекції і безпосередньо його керівника. На час службового розслідування керівника відсторонити. Три пункти. Перший пункт. Необ'єктивність проведення фінансової перевірки концерна «Антонов», де, за даними фінансової перевірки, треба всьому керівництву концерна дати по ордену. Щоправда, концерн майже на межі банкрутства. Друге, зловживання аудиторів фінансової інспекції під час проведення аудиту великих державних компаній. І третє, відсутність дієвого контролю за державним майном і державними коштами, який повинен був здійснюватися Державною фінансовою інспекцією. Прошу два тижні, і я думаю, що там треба приймати в тому числі і нове кадрове рішення і готувати сильну і чесну людину для того, щоб державні компанії і державні кошти контролювалися урядом і особи винні притягувались до відповідальності, а не щоб Державна фінансова інспекція була ще однією державною годувальницею. І наостанок я хочу сказати, що будемо чистити всіх. Нема своїх, чужих. Є або особа, яка виконує в цей складний час для країни функцію по захисту держави, по виходу держави з економічної кризи. Або є, можливо, навіть нові люди, але з старими правилами, які будуть зачищені, звільнені і притягнені до кримінальної відповідальності. І ми вже зараз звільняємо, міняємо і притягаємо до кримінальної відповідальності.